Добрий день. А зараз я прямую до міста Отта. Це Норвегія. І йти мені туди близько 3 кілометрів. Вздовж річки Отта. Ось вона собі там дзюрчить внизу. Місто Отта знаходиться на злитті 2 річок. Гудбрандсдалслоген та Отта. А саме місто знаходиться за 300 кілометрів на північ від столиці Осло. Йду я з містечка Дале, що за 4 кілометри від Отта. Йду і, дивлячись навкруги, ловлю себе на думці, як ці пейзажі до болю нагадують наші Карпати. Але, вдивляючись уважніше, бачу, що для ока чогось не вистачає. А не вистачає, блін, сміття, яким прямо встелені береги Тиси, Латориці, Тереблі, ріки та інших, менших чи більших водойм наших Карпат, а особливо Закарпаття. Якось же ж навчилися тут люди жити у гармонії з природою. Точніше, ні, я впевнений, вони нічому не вчилися, вони просто так живуть. І я думаю, вони просто навіть близько не уявляють, як можна жити і утворювати срач у себе під вікнами. На жаль, пішохідної або велодоріжки тут немає. І мушу я йти ось так по обочині. Ну як я буду йти біля цього мосту, я не знаю. Мабуть, перейду на дорогу. Так буде краще. Тут рух не дуже інтенсивний. Бо спускатись туди донизу якось не дуже хочеться. Так і приходиться робити, бо береги того потічка ще й порослі якимись колючими кущами. Ну, ось я і підійшов до містечка Отта. Відразу хочеться відмітити, що це місто дуже таке розтягнуте. Це в першу чергу, мабуть, зумовлене тим, що воно знаходиться вздовж річки. І знову ж таки пригадалися мені наші карпатські села, типу Татарового чи Колочави. Будинки розсипались вздовж річки, десь щільніше, десь геть поодинокі. Є новіші, є геть старенькі. Війшовши до меж міста, я вже маю змогу йти такою велопішохідною доріжкою під такі тихенькі звуки капання та дзюрчання. Скелі обабіч дороги не втомлюються нагадувати про весну. І так, крок за кроком, я підійшов до такої більш урбанізованої частини Отти. Будинки тут типово скандинавські. Схожі можна зустріти також і у Швеції, і у Фінляндії. Має містечко і свій сучасний готель. Скоріше за все, він був побудований у період проведення зимніх Олімпійських ігор у Ліллехаммері, які проходили у 1994 році. Містечко Отта є центром комуни Сел, що знаходиться у графстві Опланда. Назва походить від річки Отта. Станом на 1 січня 2012 року тут проживало 1687 жителів, що робить його найбільшим населеним пунктом у комуні Сел. На північному сході лежить масив Рондане, територія якого стала першим національним парком Норвегії у 1962 році. Тут є кілька гір, які мають висоту понад 2000 метрів. Отта розташована приблизно на півдорозі між Осло та Трондхеймом. Уздовж європейського маршруту Є6. І тут в Отті починається ще одна дорога – РВ-15, яка прямує через гори уздовж Нордфьорда і закінчується в Малої. Отта також є дуже важливою ланкою на лінії Довр, оскільки станція Отта – це єдина станція в долині, де зупиняється кожен проїжджаючий пасажирський потяг. Ух ти, тут навіть є таксофон. А чи працює? Ні, не працює. Мовчить. Це вже архаїзм.
А ще буквально недавно ми не могли уявити собі життя без них. Це був найважливіший засіб комунікації. Отта, як топонім, з'явилася у 1896 році, коли тут на десятиліття закінчилося будівництво залізниці, яке було продовжено аж у 1912 році до Донбаса. І пізніше, у 1922 році, залізниця продовжилася аж до Тронтхейма. До початку будівництва залізниці це місто називалося Амот, що значить злиття річок. 26 серпня 1612 року тут відбулася битва, яка стала носити назву «Битва під Крінгеном». Це одна із найбільш яскравих сторінок темних часів Норвегії, коли рішучість фермерів Доли перемогли найману професійну шотландську армію під час Калмарської війни між Данією та Швецією. В Отті є статуя із зображенням Приларгурі, напівлегендарної жінки, яка, згідно із усними переказами, була жителькою із Селла і відіграла ключову роль у цій битві. Взагалі-то вона є тут скрізь, по всьому місту. Нею навіть нагороджують за якісь, мабуть, місцеві заслуги. А 28 квітня 1940 року біля Отти був дуже важливий бій між британськими військами та силами 196-ї піхотної дивізії Німеччини. Сьогодні ж Отта – це місто в основному промислово орієнтоване. Тут є ряд заводів, таких як завод для обрамлення вікон, деревообробний завод, виробництво високоякісного сланцю та велика друкарська фабрика. Для туристів же Отта здебільшого популярна як база для одноденних поїздок до масиву національного парку Рондане і північних частин Йотунхаймена. Маючи готель, низку кемпінгів та так звані гірські готелі, розташовані поблизу Місустер, на південному краю національного парку. Пункти інтересів також включають притулок в Рейрет, а також пам'ятник на честь битви при Крінгене 1612 року. До речі, також буде сказати, що неподалік була реконструйована та відбудована середньовічна ферма Йорндгарда для зйомок екранізованого роману «Зінгрід Унцет. Вінок». Влітку тут проходить найбільший у Норвегії фестиваль танців, безліч усіляких концертів та виступи місцевого театру «Крістін Спелет». Ну ось коротенько і все, що можна розказати про це невеличке норвезьке містечко. Ну а я, як завжди, буду бажати вам міцного здоров'я та гарного настрою. Усім усього найкращого. До зустрічі!